За останній тиждень на Дніпропетровщини до поліклінік звернулося більше 3,5 тисяч пацієнтів із симптомами гострих респіраторних вірусних захворювань. Кількість захворілих за тиждень зросла на 15%. Лікарі пояснюють, це явище пов'язане із різким похолоданням. Більше половини хворих – діти до 17 років. Але медики поки що спокійні, показник нижче епідеміологічного у 2,5 рази. Щоб уникнути епідемії, лікарі наполегливо радять профілактичні процедури, а при перших симптомах захворювання припиняти роботу і своєчасно звертатися до поліклінік. Це ці всі методи, які ми знаємо. Це і нормальне питання, повноцінне питання, це вітамінізоване питання, це по погоді одягатися. От якщо слякоть, потрібно одягати обувь, яка не промокає. Одягатися, желательно давати предпочтення одежді з натуральних матеріалів. Ну, звісно, вести здоровий образ життя.